підводний світ разом із відомим французьким дослідником Жаком Івом Кусто мали можливість зануритись рівняни. Так, у стінах обласної бібліотеки для молоді показали одну з найбільш касових картин французького прокату під назвою «Одіссея» режисера Жерома Салля. Все це безкоштовно і в рамках тижня європейського кіно в Україні. Ця ідея показувати кіно в бібліотеці з'явилася давно, але ми почали шукати можливість, як зробити покази, не порушуючи авторські права. Ось, і завдяки Артхаус Трафік, так само Українській бібліотечній асоціації, яка дуже вчасно дослала нам лист з пропозицією саме показувати європейське кіно, взяти участь у тижні європейського кіно в Україні в безкоштовному показі. Ми зробили це можливим. Охочих подивитися ексклюзивне кіно виявилося чимало. Рівняни таким проєвропейським ініціативам радіють. Дуже добре подивитися якісний безплатний фільм на великому екрані. Це хороша ініціатива, так як справжнє європейське кіно в хорошій українській озвучці можна побачити безкоштовно, можна сказати, у будь-який час, і можна побачити з хорошою компанією. І для цього не потрібно йти в кінотеатр і платити великі гроші, просто достатньо прийти в бібліотеку. На поціновувачів прекрасного в рамках фестивалю європейського кіно чекатиме перегляд ще кількох кінострічок. А саме володар гран-прі Одеського кінофестивалю, соціальна драма Руфуса Норріса «Зламані», італійське фентезі «Казка казок» та мелодрама від метра іспанського кіно Педро Альмодовара «Джульєтта», номінована на золоту пальмову гілку в Каннах. У бібліотеці наголошують, цих фільмів у якісному перекладі в мережі інтернет ви не знайдете, тому запрошують до переглядів. Подібний проект в нашій державі реалізовується за підтримки ЄС та покликаний ближче познайомити українців з культурою західних країн, зокрема і через кінематограф.